Мабуть, для мене це було питання справедливості. Я розуміла, що я просто не можу по-іншому, що дійсно бачила, що будуть і добровольці, буде у нас і військо, все з часом буде. Але я мала зробити також і свій внесок в нашу війну. Звісно, тоді ще не було розуміння, що це настільки надовго. Було враження, що ось зараз ми всі зберемося докупи, відвоюємо наші території. Але, ну, на жаль, все трошки більше часу зайняло. То есть ты, когда шла волонтером на войну, ты шла вот, ну, вот сейчас помочь, да, а вышло так, что ты осталась там на... Ну, тоді у всіх було враження, що це приблизно півроку, можливо, рік, але не більше. Якщо говорити загально, то до війни, так як я з Рівного, ми почали готуватися ще зимою. У нас дуже сильне УНАУНСО, Мгм. і тоді ще взимку нам казали, що ось нас очікує війна з Росією. Звісно, ніхто так Серйозно? особливо не вірив, так. А вони ж до війни завжди готувалися. І ось уже з зими, мабуть, з місяця січня, можливо, навіть кінець грудня, ми вже займалися поступово підготовкою до війни, навчалися. У нас було тоді дуже багато молоді. І тому 3 квітня, коли тільки почалася мобілізація правого сектора, уже перших 60 підготовлених людей з Рівного вирушили на фронт для того, щоб воювати. І ми вже мали певний якийсь досвід, мінімальне і знання. А что ты умела, когда ты поехал? Звісно, це елементарні навики володіння зброєю, в тому числі як банально, як будувати окопи, що таке радіостанції, як ними користуватися. Ну, тобто самий мінімум, те, що мали і могли навчити на місці. Ну, обычно там девочки в школе еще там думают о том, кем они хотят стать, да? А ты хотела медиком стать или кем? Так, я хотіла стати лікарем, планувала. Я якраз закінчила школу, готувалася до вступу в університет. На жаль, в мене там склалася інакша ситуація. В мене при вступі вимагали хабар, тому я не вступила. І цей рік я якраз працювала для того, щоб трішки мати чим займатися рік, і планувала на Это наступний перед рік войной, якраз да? И вступати. Так, должна была так, в 2014 году поступать. так. Мгм. Слушай, какие традиции живучие. У меня мама, которой уже нет, к сожалению, она в каком-то лохматом году в советский вуз поступала медицинский, тоже вымогали деньги. Это вот до сих пор так, да? Удивительная история, конечно. Буває. Вот, я вот, например, дико, вот многие мальчики дико боятся крови, например. Наверное, ты с этим сталкивался, да? Что мужчины вообще не такие слабенькие. Ну, многие, по крайней мере, сначала. Я думаю, загально багато людей боїться крові. А вот мне кажется, что девушки в этом плане смелее. Мабуть, у нас, в принципі, з якимись природніми процесами трохи менше цього страху. Ну и вообще, много было девчонок, которые с тобой пошли волонтерами? Тоді на початку нас було декілька. Оленка Білозерська, Мгм. я і ще, мабуть, 2 дівчат, і все. Принаймні в нашому підрозділі. Це, мабуть, з 300. Жінкам було дійсно складно кудись потрапити. Я, навіть говорячи вже про осінь, було дійсно складно потрапити в підрозділи. І що в добробати, що в армію, це вже взагалі окрема тема. Але навіть весною тоді вже декілька жінок перших було. Ты заметила, кстати, как война, вот как во время этой военной волонтерской истории, как изменилось отношение, как, ну, женщин стало больше, очевидно, везде, да? И в армии больше, и, ну, везде больше, и в парламенте больше, и так далее. Да, а ты вообще мечтала когда-то политикой заняться, или это вообще вот так Я получилось? думаю, мабуть, це остання справа, якою я мріяла займатися. Все ж для мене була важлива дуже гуманітарна сфера. Я колись в дитинстві мріяла вступити, вивчитись на медика, вступити в Червоний Хрест і в гарячих точках, в бідних країнах надавати допомогу. Ну, у мене були такі мрії. Але хто ж знав, що війна прийде до нас?